там у вас в програмі зазначено, що я буду розказувати про експеримент, про його програму і так далі. Да? Зважаючи на те, що з вами вже робота якась проводилася, я б хотіла більше сконцентруватись на змістових аспектах. Да? Тобто, чому саме так ми пропонуємо, чому саме така модель, в чому вона полягає. І якщо ви не проти, я не буду розказувати про експеримент якби, в формальних його показниках. А краще не буду про це. Ну, принаймні, користуючись владою, яку я маю як лектор, я вам пропоную такий варіант. Да? Якщо хтось дуже протестує, то тоді ми про це поговоримо в кулуарах. Будь ласка, покажіть там наступні слайди. Ви зараз маєте можливість подивитися на результати наших досліджень в такому дуже компактному вигляді. Це зміни молодіжних медіапрактик, які відбулися за 4 роки. Ми проводимо моніторинг медіакультури населення України, який полягає в тому, що ми опитуємо і доросле населення, і опитуємо молодь. От зараз ви бачите діаграму таку листкову, в якій ви можете побачити, я не знаю, чи видно ці маленькі літери, да? Але я прокоментую, немає можливості там водити. Да? Ну, скажімо так, лівий бік цієї діаграми описує практики, які не передбачають використання медіа. Да? Вони можуть без медіа здійснюватися. Це рукоділля. Ви бачите, наскільки мало вона зараз представлена. Тобто, чим ближче до центру, да, тим менше дітей відповідало, коли вони питали, як ви проводите свій вільний час, вони мали можливість вибирати з запропонованих відповідей. І ви бачите, що лише там 10% дітей вибирають рукоділля як спосіб проведення вільного часу. Тобто, щось робити руками, чи то вишивати, чи то ліпити, чи то малювати. Це надзвичайно малий відсоток. Спілкування з природою теж зовсім мало. Хоча це у нас були діти і міські, і сільські. Тобто у нас це опитування пропорційно тому, як це представлено в Україні. Так? Скільки в одній області дітей і в іншій? Значить, ми, якщо в одній області більше, значить і ми опитуємо більше. Тобто таке пропорційне, це називається плотна вибірка. У нас вона була побудована так, що це відображає Україну, як вона діє. Тепер спорт. Ви бачите, значить, я ще не сказала, що цей блакитний фон, який залитий, так? Це те, що було в 7-му році. А червона лінія, вона показує те, що відбулося в 10-му році. І от якщо ми візьмемо спілкування з друзями, спілкування з сім'єю, заняття спортом, це все те, що охоплює оця ліва частина діаграми. Це не медійні практики. І от ми подивимося праву частину діаграми. На ній зображено, перший пік вверх, який це телебачення, на 90%, тобто по горизонталі, ви бачите, це музика, тобто слухаємо музику, і це у нас перша по кількості того, скільки дітей вибираються як проведення часу, перша медіапрактика. Домінантна, тобто 80% майже дітей, це переважна більшість називається. Телебачення у нас теж було 4 роки назад біля 70%, зараз на 10% зменшилося по молодіжній аудиторії, падає у нас аудиторія телебачення. Діти все менше дивляться телебачення, але зверніть увагу на ту найбільшу зміну, яка відбулася, це використання інтернету. Так, ви бачите, що 4 роки назад і те, що сьогодні ми маємо, навіть рік назад фактично, так? Це зміни, які відбуваються в рази. Це називається інтернет-бум. Тобто, коли таке потужне зростання, коли не просто на відсоточок там змінюється, а в рази, це зміна медіапрактики дуже кардинальна. Зміна практики дуже кардинальна. Це називається інтернет-бум. В Америці цей інтернет-бум відбувся в 90-х роках. У нас він розгортається сьогодні, от на наших очах. І фактично, всі ті, у що вступили інші, коли відбувався
цей інтернет був у них, ми можемо дивитися на цей досвід і щось собі мати на увазі. І фактично найбільше постраждав від інтернет-буму в плані формування залежностей Китай. Він перше місце зараз посідає по кількості інтернет-залежних дітей. Тому там, ну, ви знаєте, особливості політичні я не буду вдаватися, але там цілеспрямовані державні програми в кожному, в кожній територіальній одиниці створюються спеціальні центри по боротьбі з медіазалежністю і так далі, тому що оцей феномен занурення в віртуальну реальність, який дозволяє інтернет, він надзвичайно для суспільств, які мають традиційний такий характер, і де дуже важливі соціальні зв'язки, от, він виявився надзвичайно руйнівним. Тобто, якщо десь є негаразди, щось таке неприємне, дискомфортне в спілкуванні між людьми, і цьому спілкуванню дуже велика увага приділяється в силу культурних, зв'язкам, в силу культурної традиції, то вихід в віртуальний простір, де фактично полегшену комунікацію ми маємо, він, ну, є надзвичайно привабливим, люди втікають в нього, а потім не можуть звідти повернутися. І те, що вони мають як надбання в віртуальному просторі, стає їм величезним мінусом, тому що ще більше погіршує ситуацію в реальності, от саме в комунікації з спілкуванням. Яке наше суспільство сьогодні, да? Наскільки ми є більш схожими на американців чи більш схожими на азійське суспільство? Це зараз весь час дискутується, але ви знаєте, я можу вам сказати, що вивчаючи от, психологію територіальних громад, можу сказати, що у нас в Україні є різні моделі. У нас є територіальні громади, які побудовані, ну, абсолютно якби, по принципу такого, таких потужних соціальних зв'язків, які диктують поведінку людини в цьому соціумі, особливо якщо він, ну, досить ізольований, наприклад, якесь село або навіть містечко, яке не має, не є сателітом великого міста, а просто десь в глибинці, так як хто каже, да, то там соціальний капітал, те місце, яке людина від народження має, тому що вона от в такій сім'ї народилася, да, з такими зв'язками батьків, воно дуже визначає те, як дитина, ну, надалі будує своє майбутнє. Тому в цьому плані я вважаю, що небезпеки такої втечі в віртуальний простір, з якого важко повернутися, вони в Україні є надзвичайно великими. І нам от висновок, який я хочу зробити, да, якщо ми співвіднесемо медійні практики і реальні практики, в яких перебувають сьогодні наші діти, то це буде приблизно 2:1. Да? Тобто віртуалізація практик відбувається, вони і спілкуються між собою вже в соціальних мережах, якщо є доступ до інтернету. А якщо навіть доступу до інтернету немає, то вони інколи надають перевагу тому, щоб послухати музику, ніж тому, щоб поспілкуватися один з одним, навіть з приводу цієї ж музики. І вони не вміють спілкуватися з приводу тих уподобань медійних, які вони мають. І немає таких, ну, скажімо, спеціальних програм, які б вчили їх і якось провокували для того, щоб вони з цього приводу спілкувалися. Ну, а щодо того, як вони саме спілкуються, то тут я теж можу окрему лекцію прочитати, тому що проблем тут є дуже багато, надзвичайно багато. І, зокрема, зростання жорстокості цього спілкування, яке також формується під впливом медійних зразків. Діти переймають в підлітковому віці те, що вони бачать, як, ну, як зразки поведінки, які пропонуються, моделі поведінки і так далі. І про це можна окремо говорити. Таким чином, висновок із цього якби, фрагменту результатів полягає в тому, що ми маємо нести таку ідею дітям, що має бути баланс між реальними і віртуальними практиками. І цей баланс
абсолютно є необхідним. Тому що тільки за наявності цього балансу віртуальні практики можуть стати ресурсом, який допомагає чогось досягти в реальності. Якщо і цей баланс має, це є відповідальність самої дитини, це якщо ми вже з підлітками говоримо. Да? От як підліток має навчитися саморегуляції себе в різних соціумах, да? Бо інколи, особливо такі діти, які легко сприймають різні впливи, да? От, такі лабільні діти, ну, які легко відбудовуються під вимоги, які до них є. Вони інколи навіть себе втрачають в тому, що вони з одними, з батьками вони спілкуються в одній моделі поведінці. Да? А коли вони починають спілкуватися з іншою групою, з підлітками, да? з різними групами підлітків, у них там засвоюються різні моделі поведінки. І дитина, ну, батькам коли кажеш, але твоя дитина отак от поводила себе, вони кажуть, там цього бути не може, моя дитина зовсім інакша. І це є реальність психологічна, що дитина дійсно з батьками одна, а з друзями вона інша, і це не її провина насправді. Да? Це просто те, що вона ще, в неї і мозкові структури інколи і ще не настільки дозрілі, щоб забезпечити будь-яку поведінку. От. І пульт управління має бути у неї в руках, яку рольову поведінку включати. А інструментів, які б, ну, якби допомогли це зробити швидше, конструктивніше, інколи дитинка ні звідки не отримує. А те, що вона бачить із телебачення, воно їй теж не допомагає в цьому. Тому це ідея, яку б я хотіла, щоб вона в нашій комунікації, ну, скажімо так, є ж різні обставини, ми по-різному будемо все це робити, да? Але є якісь такі ключові стовпи, на які би ми спиралися. То оця ідея того, що має бути баланс між віртуальними і реальними практиками, і лише тоді вони можуть бути, ну, якби інтегровані, це дуже головна така ідея. І те, що це дитина має робити сама, вона має цьому навчитися, як зберігати цей баланс. Звичайно, тут насамперед, якщо ми по психології розвитку будемо говорити, то це насамперед питання розвитку вольових процесів. Довільної поведінки, ну, произвольної по-русски, да? Коли я роблю те, що я задумав, а не просто те, що вийшло. І вольової поведінки, коли я долаю певні перешкоди в досягненні своєї мети. Не просто, ну, відволікання як перешкоди, соблазни, там, якісь, як це українською, спокуси, да, якісь навчаюсь долати. І врешті-решт опановую свої різні бажання, коли мені і те хочеться, а треба вибрати, щоб щось одне. Все це розвиток вольових процесів. І саме на розвиток вольових процесів медійні практики мають дуже великий вплив. І тому...